Це річка Боржава. Зараз вода в ній невелика та спокійна. А от 16 грудня 2017 року її рівень піднявся до рекордної позначки. І заручниками повені стали жителі села Вільхівка, що на Іршавщині. Минуло майже 2 місяці, а люди досі не оговталися від наслідків негоди. Підтоплені будинки не просохли, а мешканці живуть у вологих кімнатах та цвілі. У мене було так 1,20 метра. Хаті. Нам і так нічого не допоможе. До вікон була в хатах, вже все почало обсипати. Приходили, складали акт. Ну, я знаю, може щось іще буде, я не спорю, може і буде дещо. Ну, або я кажу, найнамнич не дадуть, ну, просто не рублять у межах району, це області, це села, аби нас не топило. Крім того, грудневий паводок пошкодив дорогу на території сільської ради на суму 1 350 000 гривень. Загалом постраждало від великої води 217 дворогосподарств. Складено 82 акти, із них по 66 актах передбачено, передбачено компенсацію. Загальний розмір 1 037 000. Місцеві кажуть, такі повені регулярні. Раз на 5-7 років підтоплює село, а поля набагато частіше опиняються під водою. Більше всього робить нам проблем дамба від села Боржавська. Вона стоїть перпендикулярно до ріки, вона зупиняє всю воду. Вся вода повертається до нас. Нам було обіцяно, що буде у нас створена та комісія. І вона буде працювати. Прийдуть люди із, знаю, там, за Львова чи з Києва і розберуться спеціалісти у комплексі, як запобігти дальнішому. Від паводку постраждала і Виноградівщина. У грудні минулого та вже на початку лютого цього року вода залила всю долину, а це майже 800 гектарів сільськогосподарських угідь, в основному теплиці. На щастя, будинки не підтопило. Сильно велика вода була, притікала десь 40 сантиметрів вище дамби. Ми як могли, з мішками вкладали, але що, ми не змогли, то воду, то велика вода була, не могли її зупинити. Пішов перелив через дамбу і десь у 11:30 мені подзвонили, кажуть, все, обірвало дамбу. Ми прийшли, тут вже було 30 метрів обірваної дамби. Тут прорвало, ми тут висаджуємо розсаду. Де ми будемо садити розсаду, як поля нема, можна сказати. Тут чим перший дощ, все, поле затоплено, вода на полі. Розсаду нема де садити. Маємо збитки, то що... Ми з того живемо. Люди не дочекалися допомоги від районної та обласної влади, вирішили взяти ситуацію у свої руки. Чекали і зробили тут у нас в кінці вулиці збори, зібралися. Кажемо, давай, це не буде діла, треба якось збиратися, щось робити, бо це не будемо чекати, нам треба саджати, щось пікерувати, все робити. Зібрали збори вечором в неділю, потім вранці пішли на сільську раду, до голови села збори і пішли збирати кошти. Зібрали кошти, договорилися з тракторами, з камазістами, своїми силами завозити щось. Пообіцяли, що 22 лютого відбудеться сесія обласної ради, на якій будуть виділені, бо в зв'язку з тим, що відбулося прорив, було складено дефектний акт. Указана сума, було зроблено смета установки робіт, але це все затягується, а нам через місяць треба вже приступати зараз до посадки овочів. І ми не можемо чекати. Прийшли ціле село здало кошти, дуже ми їм вдячні за все і допомогли нам. Зараз ми вже другий день стараємося відновити прорив. Дуже тяжко проходить відновлення за те, що йдуть опади, зараз зима і ґрунт дуже м'який. Машини не можуть ніяк довозити сюди. Наразі на дамбі працює важка техніка. Камазами завозять підсипні суміші. Місцеві своїми силами ліквідовують 30-метровий прорив. Але вирішення проблеми підтоплення Іршавського та Виноградівського районів має кілька аспектів. На річці Боржаві в нас взагалі нема обліковано дамб на території Виноградівського району. Це все є валові насипи, захисні споруди, які спорудив іще колишні колгоспи. Тобто це не є по документах дамба, відповідно на них не можуть витрачатися гроші. Щоб взяти їх на баланс на облік, хтось їх має передати. Колгоспів нема.
Тобто ці захисні вали, які є вздовж Кам'яти і Боржавського, це не є дамби. Там потрібно, і вони йдуть не рівно, так як повинні йти дамби, а вони йдуть з різними петлями, з різними ухилами, вигинами. Відповідно, в такі споруди не можуть утримувати ніякі паводки. Там потрібно будувати дамби з проєктами, з нормальними руслоспрямовуючими об'єктами. Також провокують паводкові ситуації засміченість, адже місцеві скидають непотріб і плівки з теплиць прямо в річку, і як наслідок утворюються затори та значна замуленість дна каналів та річки Боржава. Це потрібно розчищати. Поки що ні у районі, ні в області, ні у водного господарства немає коштів на те, щоб розширяти русла річки Боржава. Плюс є багато земель. Основна шкода наноситься сільськогосподарським угіддям, які ведуть ризикове сільськогосподарське виробництво, пайові землі, які не мають державних актів чи не мають права власності, оскільки там заборонено. І будуватися, і сільське господарство вважається таке, як ризикове. Загалом кілометр 200 метрів. Таку ділянку дамби необхідно укріпити, аби уникнути паводків. А це великі кошти – приблизно 20-30 мільйонів гривень. Станом на тепер жодних рішень, жодних коштів по грудевому паводку до району і, наскільки мені відомо, до області не поступало. Кабінет міністрів розглядає. Є домовленість з Геннадієм Москалем, що 22 лютого будуть на сесії виділяти близько 100-130 тисяч гривень на укріплення лівосторонньої дамби річки Боржава. І місцеві жителі, і чиновники сподіваються, що кошти надійдуть найближчим часом і дамбу вдасться відновити та укріпити до наступної повені. А постраждалі від паводку отримують обіцяну компенсацію.